Мої вам вітання, любі мої хороші глядачі каналу «Сім Нот Свята». Я, Марина Полончак, щоденно тут з вами. І сьогодні святкує свої чудові 50 Дудка Тетяна із села Баламутівка. Вітання вам, дорогенька, з прекрасним святом від сім'ї. Від люблячого чоловіка Володимира та ваших дітей Миколи та Анастасії вітає любляча матуся Лідія, сестра Леся, племінники Ольга, Тетяна, Діма та зять Крістіан і онук Леонардо. 50 років – неймовірна дата, дорога пані Тетяно. Вона особлива, адже цього дня, мабуть, збудуться всі ваші найважливіші мрії, кажуть рідні. Головне – будь здорова, будь щаслива. Живи, рухайся по життю тільки на оптимістичній хвилі, завжди оточена тільки хорошими людьми, вправними колегами, коханим чоловіком і, звичайно ж, люблячою родиною. Нехай діти та внуки завжди тішать своїми щоденними успіхами, теплими словами та щирими емоціями. А ще хочемо побажати, наша дорогенька, нам усім найголовнішого – це мирного і безхмарного неба. Над тобою, наша рідна, і над усіма, кого ти любиш, та над нашою рідною і прекрасною Україною. Приймайте щирі вітання від найрідніших, пані Тетяно, і нехай пісня сьогодні пролунає для вас. Ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе щиро, а я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай зісняться всі.